У п'ятницю, 25 червня, у Тячеві пройшли урочисті заходи з нагоди Дня Конституції України. У відзначенні взяли участь керівники районної влади та Тячівської міської громади, службовці, працівники установ міста. Святкова колона з державними прапорами пройшла від міської ради до пам'ятника Тарасу Шевченку. До підніжжя монументу посадовці поклали кошики з квітами. У такий спосіб вшанували пам'ять про видатних синів українського народу, які боролися за справедливість, волю та незалежність України. Кажуть, значення події, яка відбулася 25 років тому, важко переоцінити. Це середина 90-х років. Ви знаєте, яка ситуація була в країні. Ще пострадянська система не себе не зжила. Нову ще не було вже створено в повному масштабі. І прийняття Конституції – це якраз і рахувалося запуск нової системи держави. Свято День Конституції важливе, тому що ми вже в нашій державі вже, Богу дякувати, буде 30 років Конституція. Це є один з тих атрибутів, котрі є необхідними в державі. Це є наш основний закон, по котрому ми живемо. Голова Тячівської районної ради пригадує, поки не прийняли Конституцію, місцеве самоврядування працювало ще за застарілим радянським законодавством, яке не відповідало реаліям молодої української держави. Я пам'ятаю, що тоді парламент майже сутку, він не виходив із Верховної Ради. І молодці, бо розумієте, думаю, що якби вони зробили перерву, потім знову дуже тяжко. Ми всі пам'ятаємо ту фотографію, коли вони вийшли всі, хоча люди, які практично не спали цілу ніч, але обличчя були такі у всіх задоволені, бо зробили велику справу. Представники влади констатують, не всі в суспільстві замислюються над важливістю цієї події. Але основний правовий документ держави декларує справжні цінності українського народу, який є єдиним джерелом влади. Ніхто не може знати всі закони, котрі приймаються. Але всі закони, котрі є в нашій державі, вони приймаються на підставі Конституції. Респонденти наголошують, головне, щоб Конституції дотримувалися, а не використовували її в політичних інтересах. Тому усі зміни до документа слід узгоджувати з народом. Це надбання народу. І практично всі зміни мають бути, скажімо, з народом спочатку узгоджені, а потім їх внести, бо це є життя. То, що було в 96-му, то, що є вже в 2021-му, скажімо, це вже життя пішло вперед, і то треба внести зміни. Продовження святкування мала концертна програма у залі Будинку культури, яка додала гарного настрою мешканцям міста. Свій вокальний талант продемонстрували вихованці Тячівської школи мистецтв. А гуртківці Центру позашкільної роботи представили літературну композицію. За традицією не обійшлося і без запальних мармаровських мелодій у виконанні тячівських троїстих музик.